Перебуваючи у відрядженні в місті Ірпінь, начальник відділу освіти і науки Наталія Швець потрапила на презентацію інноваційного сучасного обладнання для харчоблоків від німецьких та французьких представників. Вражена функціональністю обладнання, виробленого в кращих сучасних тенденціях, яке дає можливість зекономити час, енергетичні ресурси при приготуванні та при цьому отримати якісну, корисну і смачну страву, виникла думка запросити представників компаній в наше місто, аби в подальшому закупити їх обладнання для славутицьких шкіл та садків. Оскільки харчування сьогодні є одним із першочергових завдань, яке стоїть перед нами, здорове харчування, якісне харчування, і ми розробляємо відповідну програму з метою покращення надання цієї послуги в закладах освіти. Так, у середу в їдальні Славутицького ліцею відбулась презентація за участю представників компанії «Спроф», що вже багато років працює в Україні і є представником німецької компанії «Раціонал» та французької компанії «Робот Коуп». Раді вас вітати з інноваційними технологіями, якими займається компанія «Раціонал», і дуже приємно, що нарешті знайшлося місце інноваційним технологіям і в сфері громадського харчування в школах, в закладах освіти. Ось дані технології змінять якісну сторону всі процеси на кухні, при цьому буде відбуватися дійсно економія ресурсів і економія дуже багато різних економій. І дуже вже довгий шлях пройшов сам «Раціонал», вже більше 45 років. І дуже вже є багато накопленого досвіду в сфері харчування в школах в Європі. Дуже приємно, що настав час таких змін в Україні. І ми вам це покажемо, і будемо сподіватися, що ви нам допоможете це втілити. Німецька компанія «Раціонал» є виробником теплових апаратів для приготування їжі, пароконвектоматів та багатофункціональних систем. Та докорінний процес покращення харчування є можливим лише в процесі комплексних змін. Тому в них є партнер – компанія з комплексних рішень для закладів громадського харчування «Еспроф», яка, за словами Катерини, є своєрідним провідником в сфері змін, в сфері оновлення і постачання таких комплексних рішень і в Україну також. Компанія «Еспроф» займається комплексним рішенням вопросов оснащення об'єктів общественного питання. І останні кілька років ми одну із своїх головних цілей, навіть на рівні місії компанії, вивели – змінити, наконец, общественне питання, в частності, в закладах, в шкільних і дошкільних, в тому числі, закладах. Мы хотим, наконец, отказаться от традиционных, так называемых, решений и использовать инновационные решения, такие как, ну, мы, в принципе, сегодня увидим эти решения. И одним из наших локомотивов является компания «Раціонал», которая, ну, сегодня демонстрацию этого всего будет производить. Также мы хотим обезопасить труд людей, сделать их более производительным, сместить, наконец, весь акцент работы в заготовку продуктов, а не в горячий цех, где это сейчас происходит. И в этом нам очень сильно помогает французская компания «Робот Коуп», которая представляет электромеханическое оборудование, ну, которое заставляет просто поваров отказаться от такого инструмента, как традиционный нож. Микола Науменко, представник компанії «Робот Коуп», впевнений в якості, надійності та функціональності їх товарів. Дуже приємно, на самом деле, от я повторюсь за Каті, що наконец-то у нас в Україні, у нас в школах для дітей ви вирішили покупати хороше, качественне обладнання. Ми це проходили вже з арміями, які залишились дуже довольні, по сьогоднішній день працюють. То есть мы не просто производим оборудование, мы даем, опять же, целый комплекс решений, то есть обучение персонала. Для нас очень важно, если человек покупает оборудование, то становится нашим партнером, то есть мы ему помогаем. Оцінити переваги інноваційного обладнання, побачити їх на власні очі і переконатися в цьому могли всі присутні на заході. А це й директори шкіл, завідуючі дошкільних навчальних закладів, представники батьківських комітетів, директори комунальних підприємств та ресторанного бізнесу. Серед основних переваг – пришвидшення часу та об'єктів.
об'ємів приготування. До прикладу, за 15 хвилин можна підсмажити більш ніж 100 котлет. При цьому можна бути впевненим у їх готовності, максимальне збереження корисних та поживних елементів, мінімальне використання соняшникової олії, мінімальна участь в процесі приготування персоналу, зниження енергозатрат мінімум на 50%. До того ж, готувати в інноваційному пароконвектоматі можна одразу декілька страв. При цьому кожна з них випікатиметься з потрібною температурою. Необхідно для цього кількість часу і, головне, запахи не змішуватимуться один з одним. Отже, тільки не уявіть, за приблизно півгодини в одному пароконвектоматі стане можливим приготування жаркого, каші та, до прикладу, запіканки. Кожну програму можна внести у базу улюблених рецептів, і якість виготовлення їжі буде однаковою, хто б з поварів не був присутній на зміні. Крім того, на окремому сервері зберігатиметься більш ніж рік все меню, приготоване в пароконвектоматі, та дані про температурний режим, при якому готувалася страва. А овочі різка продемонстрована компанією RobotCo. Це незамінний помічник, про який мріє кожна господиня. Він не лише ідеально нарізає овочі за різною формою шматочками, може потерти сир, пошинкувати капусту, і все це за 2-3 секунди. Крім того, машина ніколи не працюватиме, якщо у отворі для овочів знаходять пальці, тобто вона є безпечною для рук працівників. Ножі, виготовлені з медичної сталі, на десятки років дозволять забути про нарізку овочів вручну. Вражені гості презентації одностайно погодилися, що інноваційне обладнання Славутич, як місто нових ідей, повинно мати в своєму арсеналі для шкільних їдалень та садочків. Міський голова погоджується із цим, бо ще на початку зустрічі він наголосив, що якість життя наряду з багатьма аспектами, у тому числі, залежить і від якості харчування. Ну, думками вже купили, насправді дуже класне обладнання, сучасне обладнання на основі фактично штучного інтелекту, і тут зміна свідомості в приготуванні продуктів взагалі відбувається. Тому та мета така є, ми сьогодні приймаємо участь в декількох програмах і намагаємось бути саме пілотним містом і пілотними закладами, де буде впроваджено нове якісне харчування для наших дітей. Особисто дружина президента цим опікується. Київська область визначена як пілотна область, і 10, а може трошки більше шкіл по області буде впроваджено як пілотний проект нове якісне харчування. Ми за це боремося. Але навіть якщо цього не відбудеться, тому що конкуренція шалена. Більше 450 закладів середньої освіти на Київщині, і лише 10 отримують можливості бути пілотним проектом. Ми все одно будемо купувати це обладнання, це або інше аналогічне. Ну, я думаю, що аналогів знайти буде дуже важко, і я вдячний компаніям, що ми приїхали сьогодні в Славутич, продемонстрували, як це відбувається насправді. Вже є попередній прорахунок, близько 1 мільйон гривень треба на заклад, щоб замінити обладнання, але ми отримуємо не просто обладнання, ми отримуємо навчання, ми отримуємо супровід, і найголовніше, ми отримуємо набагато кращу якість самого харчування, самих продуктів, тому що зберігаються і поживні речовини в продуктах, вітаміни. Я в захваті від цього всього, сподіваюся, що підтримують мене і інші, від кого це залежить, і ми зробимо цю революцію в харчуванні в закладах освіти в Славутичі. Отож, сподіваємося, вже зовсім скоро харчування наших дітей підніметься на в рази вищий рівень якості. І завдяки інноваційним технологіям у шкільних їдальнях страви стануть корисними та смачними, як у кращих ресторанах світу.